Привіт, привіт, Женя. Good evening, Женя. Hello, hello. Ага. Давай не перепрямо. Щоб воно у нас не загубило. Ми маємо його. Додати. Може його додати? О, можна. Так.
Ви знову ви теж тільки з нами будете. Так, тільки доброго ви... вечора. Сьогодні знову тільки я і ще інші відвідувачі іншого кафе. Я сьогодні в трошки іншому кав'ярні. Тут дуже гарна така, як літній дворик. Я думаю, що на морі. Ні, це, ну, до моря тут трошки більше треба їхати. Але я вирішила, що я можу заїхати сюди, і тут справді дуже затишно, дуже класно. It's really cool here. Так круто. І прохолодно. Так. А это спеціально то, що тільки ви, или это технічні? Це технічні проблеми сьогодні. Ну, тобто, як технічні? В нас по п'ятницях потрібно, щоб знайшовся хтось інший з носіїв мови, і ми зараз в пошуках, в процесі пошуків якоїсь іншої бібліотекарки. Андрій зараз пішов уже до школи, він уже вчиться. Тобто в нього вже почалося шкільне життя. So, his school year already started. Your school year maybe already started as well. Ваша шкільна... А я б хотіла, щоб ви були у нас спікером. Окей, ну, сьогодні я буду спікером. So, I will be your speaker today. However, my English is not perfect as well. Yeah, it's good, but it's not perfect. Моя англійська мова не є ідеальною, because for me it's a second language, or even like counting all the languages that I know. Рахуючи усі мови, які я знаю, my English is not just the second, це не просто друга мова, it's not really the fourth language. Це четверта мова, яку я вивчила за життя. So, my English pronunciation has lots of акцент. В моїй англійській вимові дуже багато акценту, насправді. What language do you know? Також російська мова, бо я народилася ще під час Радянського Союзу, і тоді це було обов'язковим усім знати російську, тобто українська, російська. And also I have learned French at my school. Також я вивчала французьку мову у школі. And as an additional language at school, we had English language. Як додаткова мова у школі у нас була ще англійська мова. So I know four languages at the level when I can speak and hear and read and write. Я знаю чотири мови на рівні, що я можу говорити і чути, і писати, і читати. And also I am trying to learn a little bit more languages. Я намагаюся вивчити трошки більше інших мов. But these languages are not that well known by me. Ці мови ще не так добре мною вивчені. I think another people understand what you say when you say in Ukraine. Yeah, probably other people understand me when I'm telling about Ukraine. Можливо, інші люди розуміють, що я кажу про Україну. I will show them my helmet. Я покажу їм свій шолом для велосипеда, where I have put the sticker with I voted. У мене тут буде мій шолом, на якому мій стікер, що моя наліпка, що я голосувала за Україну back in 2019, у 2019 році. So, if you know, here in the US, it is an interesting custom. Тут в Сполучених Штатах є цікава традиція. When it's the voting day, коли це день виборів, everybody who shows up at the voting booth, всі, хто приходять до, власне, місця, де проводиться голосування, they can have a sticker with the words I voted. Всі ці люди можуть отримати стікер або наліпку з написом «Я проголосував» або «Я проголосувала». And our Ukrainian consulate, наше консульство України, where we had our voting back in 2018, де ми голосували у 2019-му на останніх виборах президента, які в нас були. So, they did a bunch of stickers for I voted with Ukrainian flag
вони зробили кілька стікерів із написом «Я голосував» або «Я голосувала» з українським прапором. So everybody could take one or a couple of them, put them on their items. Ух ти, я бачу, Ліна показує, що там дуже багато ніг ескізів. Це взуття різне, правильно? Це взуття. Да, у мене багато взуття. Я вирішила його намалювати. Круто. So you have цілих 14 взуття. Тільки 14. Вау, а як ти скажеш 14 англійською? 14. Правильно, 14. Це буде англійською 14. Так. I'm draw 14. Shoes. Так, ти намалювала 14 пар взуття. You draw 14 pairs of shoes. Так, а мені треба... О, ось це відкрити. Так, у нас сьогодні, я всіх вітаю, хто вже прийшов. I say hello to everybody who showed up. У нас hello. Сьогодні знову... Hello, everybody, hello. У нас сьогодні знову буде story time лише зі мною. Мене звуть Маріанна, я перекладач. Я зараз знаходжуся в місті Сан-Франциско. I'm Mariana, I am a translator and an interpreter a little bit, and I am right now in the city of San Francisco in California. Зазвичай у нас сторітайми відбуваються із бібліотекарями з Сполучених Штатів або інших країн, які мають англійську мову як першу мову. So usually we have story times with native speakers from the US or other countries that have English as the first language. Однак зараз, поки в нас закінчилось літо і почалася осінь, нам потрібно знайти нових людей. So when the summer ended and the autumn started, we have to find new people to volunteer for this, які будуть там волонтерити з цим. And for Fridays, I am as a cover-up for this day. На п'ятниці я поки що можу їх підмінити. And usually Janina is the leader of this group. Зазвичай Janina є головною в цій групі, і я лише долучаюся. I'm just joining in for translating a little bit. However, однак, сьогодні ми з вами спробуємо трошки поспівати, трошки розібрати слова, які будуть на неділю, для того, щоб ви вже із Трейсі, яка нам почитає дуже класну книжку, змогли цю книжку більш глибоко зрозуміти. So that we will sing a couple of songs and we will learn a little bit of words or phrases for our Sunday with Трейсі, when she will read you a really interesting book. А також, якщо ви хочете, ми можемо з вами почитати книжку про затоку Сан-Франциско. And also, if you wish, we can read a little book about the San Francisco Bay. Тому що, якщо ви знаєте, місто Сан-Франциско так назване від затоки. So the city of San Francisco is called by the name of the Bay of San Francisco. І я знайшла в бібліотеці, ви мене запитували минулого разу, щоб я знайшла якусь книгу про Сан-Франциско. So you asked for a book about San Francisco. І я знайшла ось таку книжку. Я сподіваюся, що вона називається Boat on the Bay. Човни у затоці. And also a little bit of notification again. Трошки оголошення, що це у нас п'ятничні зуми, це story time. Під час нього ми читаємо, ми співаємо. Зазвичай це відбувається із носіями мови. І цей запис, цей зум буде записаний і пізніше буде викладений в Ютубі. Тож, якщо ви хочете, щоб ваше обличчя не попало в Ютуб, ви можете вимкнути свою камеру і спілкуватися лише голосом. І я прошу поки... Доброго дня! Доброго дня! Hello! Hello, everybody! Привіт усім! Hello! Так, якщо ви хочете, ви можете перейменувати себе в Zoom, щоб я знала, як до вас звертатися. Можете написати таке ім'я, яке вам буде приємно, щоб до вас зверталися. And also... You are free to join us for as long as you want. Ви можете бути з нами стільки, скільки ви захочете. Тобто ви можете
підійти в будь-який момент, вийти в будь-який момент. Якщо раптом у вас є потреба відімкнутися раніше, то абсолютно спокійно ви можете сказати нам до побачення і піти у власних справах. Окей, so, ми можемо починати? Я вас привітаю. Yes, let's start. Yeah. Let's start. Yes. Let's start. Давайте. Які ви молодці. Yes, let's start. Молодці, всі вимкнули свої мікрофончики. So, я пропоную почати знову із того віршика, який в нас був bread and butter, marmalade and jam, тому що я не знаю, як у вас, а в нас саме час трошки попоїсти. Пам'ятаєте, як ми робимо? Ми робимо це з рухами, з руками. Ми плескаємо один раз по колінках і один раз в долонці, а потім будемо казати hello різними голосами, якими я запропоную. Отже, починаємо. Bread and butter. Bread and butter. Marmalade. Marmalade and jam. Jam. Marmalade and jam. Butter and apple jam. Butter and apple jam. Let's say hello as loud as we can. Hello. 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 Okay. Let's do this again. Давайте зробимо ще раз. Bread and butter. Bread and butter. And marmalade. Hello. Marmalade. Marmalade. Wow, you said it so quietly that I didn't hear a thing. Ви сказали так тихенько hello, що я нічого не почула. Good job. Молодці. Давайте ще раз спробуємо. Red and butter. Wow, that was a one long hello. Це було дуже довге hello. Okay, and let's do it once again, the last time. Давайте ще раз останній раз. Bread and butter. Butter. Marmalade and marmalade jam. Marmalade and jam. Hello. As quickly as quick. Кажемо дуже швидко. Hello. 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 Дуже дуже швидко. Hello. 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 А тепер давайте ми трошки попрацюємо із тими словами, які нам підготувала Трейсі на наступний раз. Вона для нас зробить історію Into the Deep. The life of naturalist and explorer William Beebe. Увага! Відбій повітряної тривоги. О, у вас ура, відбій! Я дуже за вас чекаю. Ура, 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 ура! Так. Окремо, Мар'яна. Так, слухаю. А я хотіла би, щоб ви в інший раз, якщо ви нас будете, ви були не в кав'ярні, а там, наприклад, в парку атракціонах. О, треба подумати, де в нас тут ближчий парк атракціонів, тому що ну, це фактично як маленький парк, якщо ви бачите, тут позад мене є дерева, з цього боку є дуже гарні квіти, тут мені дуже подобається, як цю кав'ярню облаштували. Плейграунд. Літній майданчик. Плейграунд. Але зараз і сирена, і так. Але зараз вона зараз іде. What you drink? Tea with milk? No, I drink coffee with milk. It's a latte. Ось, мені зробили дуже, дуже гарну каву. Ого! У вас немає старини, а в нас є. Тільки зараз я чую. Це дуже шкода.
Хоча в місті Сан-Франциско раніше кожного вівторка теж була сирена. So every Tuesday we had this alarm on San Francisco. Вчора не було сирени, а сьогодні трохи не було. Я з моєю сестрою ледве встиг піти до школи закінчити урок. So you had an alarm only today. You had an alarm only today, but for a short time. Ви знаєте, як буде по-англійськи сирена? Я знаю, що ми кажемо, якщо, наприклад, пожежна сирена в будинку вмикається, то це буде fire alarm. Я зараз спробую вам написати в чат, як воно називається. Але повітря на повітря на тривога це по-англійськи це fire alarm. Як пожежна машина. The fire engine. Мяу-мяу. Так, я думаю, що ось я зараз написала в чаті. Давайте вже починати. Ага. Давайте. Добре. Так, fire alarm – це коли пожежна сирена. Air raid alarm – це коли сирена повітряної тривоги. І я хотіла сказати, що в місті Сан-Франциско кожного вівторка теж була сирена по всьому місту, бо це місто знаходиться над тріщиною, і тут можуть бути землетруси. І тут було навіть декілька дуже сильних землетрусів. Тож для того, щоб всі люди були готові до землетрусу, нас тренували слухати, чути цю сирену і знати, як треба діяти під час землетрусу. So we had alarms every Tuesday at noon, but when the COVID started, they turned it off for some reason. Коли почався COVID, вони вимкнули цю сирену. Okay, so, та книжка, яку для нас підготувала Трейсі, називається Into the Deep, The Life of the Nature Released. Я зараз вам скопіюю. And Explorer, William Beebe. Ми сьогодні цю книжку ще читати не будемо. Я вам тільки скопіюю зараз її назву. Так. Це називається Into the Deep. Всередину в глибину. The Life of Naturalist and Explorer Will. Всередину в глибину? Так. Життя натураліста та дослідника Вільяма Біба. Давайте ми спробуємо сказати разом. Naturalist. Можна я скажу, ви знаєте, а коли ви будете вдома і ми будемо вчити тварин? Я сподіваюся, що ми спробуємо наступного разу повчити трошки про тварин, але сьогодні я хочу сказати, як буде по-англійськи ви знаєте, як ця пісня буде по-англійськи? Яка саме? The fire engine. Мяу-мяу. Я думаю, що ми коли їхали у Київ, там шла ці пісні, але мені подобається отакі слова. То я говорю отак. Я пошукаю цю пісню, я спробую вам її послухати. Я пошукаю, добре. Але зараз давайте трошки попрацюємо зі словами, які в нас будуть, щоб ви краще зрозуміли, що в нас буде на наступний раз. Ми будемо читати Трейсі книжку про naturalist, природознавця, від слова nature, природа. Почекайте, будь ласка. Так. А можна буде потім якось вам може знайти книжку? Таку там вона як мабуть з англійського перекладу про Пегі, це мопс такий. Про мопса Пегі? Так. Можна мені сказати? Добре, дякую, Олена. Можна мені змінити ім'я на котик?
Мені подобається, в мене кожен день. Добре, що ви зміни. Ілля, я бачу, що ви теж піднімаєте руку. Я не можу, бо я тільки на інших заняттях можу. Спробуйте, якщо не вийде, то я на інших спробую. Тут просто ви вимкнули дозвіл на перейменовування. А ну треба зараз буде подивитися, як його зробити, щоб я могла вам дозволити перейменуватися. Оп. Якщо я правильно пам'ятаю, то у вас там є такий щит. Ви на нього натискаєте? Я знайшла. Спробуйте тепер. Автор цієї книги про... Я вже перейменувався. Про Мопса це Белл. А скоро почнеться урок. Я думаю, що урок у нас вже почався, so our lesson is already started. We are already talking to each other. We are already learning a little bit. So you can be talking to me in English. Ви можете говорити до мене англійською. And I can help you with your English if you want. Ви можете зі мною говорити англійською. Я вам можу трошки допомагати з вашою англійською, якщо ви хочете. Okay, thank you. Yep, you're welcome. На здоров'я. Так, слова, які нам все ж таки повертаючись до цієї книжки. О, Артуре, у вас досі піднята рука. Ви хотіли щось розказати ще? Ні, розказати? Я просто... Ага, добре. Все, тоді давайте повернемося до книги. Олено, я бачу, у вас піднята рука. Так, Олено. А я вже першокласниця. О, я вітаю всіх, хто пішов до школи, вітаю всіх. Так пішов вперше до школи. А то твої книги про Белла Свіля. А я в четвертий клас пішла. Вау. Я в четвертий. Я пішов у четвертий теж. Добре, якщо ви... А я у другий. Ви можете сьомий. В часі? Я пішов. Добре. Я пішла в четвертий клас. Молодці. Шостий клас автор навіть є. Автор цієї книги про Мопса Пегі. Так? Не чую. Не знаю. Мабуть, всі вимкнули мікрофон. Так, у мене не виходить, я не можу зараз перейменуватися, тому що там написано, і я не можу убирати це ім'я. Нічого страшного. Так, я думаю, не страшно. Але я можу собі відмітити, що я буду називати тебе котиком. Добре. Давайте все ж таки перейдемо до слів. Отже, в нас буде книжка про натураліста. Натураліст писцем вивчає природу. У нас в українській мові, в принципі, є слово натураліст. Просто він англійською читається як naturalist. Трішки з буквою «т» всерединці. Naturalist. Від слова nature. Nature – природа. Ви ж знаєте, що слово nature – це природа. Я ні. Я зараз напишу для вас це. Так. Так, ось так. Nature – це природа. Також там буде слово environment. Це означає середовище. Наприклад, environment as an ocean or as a wood or as a field environment. Середовище як океан або ліс або поле. Так? Environment. Також там буде цікаве слово ecology. Це означає... О, я поміняв собі ім'я вже. Добре, молодець. Курк. Кже. Белкем. Так. Слово ecology – це екологія. Це наука я про поставила... природу. В екран? Я перепрошую. Алло?
Вас погано чути. Мене погано чути? Ой-ой. А зараз мене добре чути? Бо я мовчала. Ні, вас добре чути. Ага. Зараз так, зараз добре, просто іноді інтернет трошки перебивається. Я дуже-дуже вибачаюся за інтернет. У нас, я просто... Я піддивляюся, що ви пішли велосипед на парковці просто. Так, як ваші справи? У вас все добре мене чути, правильно? Мар'яна, also very good. Можна щось скажу? Так? Don't afraid. Я хочу щось сказати. Так, Олю, ви хочете щось сказати? Я... Ну, мамо, куди ж їжити? Я не завжди розумію англійський, тому я нічого не розумію. Це нормально. That's all right. Це нормально. Це нормально. Саме тому я тут, я буду допомагати з перекладом. Я йду наверх, тому що у мене малыш зарався і з-за цього. Poor baby. Бідний малючок. Ну, добре. Так. Добре. Я говорю на русском, тому що я не дуже знаю англійський. Все добре, все гаразд. А я тебе научу, я буду тебе підказати англійські слова. Все добре. Hello, це привіт. Hello, це привіт. Так, Ваню, я бачу, у вас піднята рука. Хорошо, що хоч моє відео є. Okay. Now we all hear you very good, but sometimes your connection is not very good. Oh, I'm sorry. Я вибачаю, що в мене інтернет тут трошки туди-сюди бігає. Добре. Мар'яна, let's start. Let's start. Okay. Значить, ми з вами зараз почитаємо деякі слова. Я вам розкажу, як вони називаються. Значить, у нас буде книжка. А можна я себе сама виключу зараз? Ви можете зробити собі м'ют або прибрати собі звук. Я зараз виключаю собі звук, хорошо? Звісно, звісно. Теж виключу сама собі звук. Так. Все? Усіх вимкнені мікрофончики. Так от, я вам поставила зараз у чат деякі слова, які будуть в цій книжці. Це слова nature, природа, naturalist, той, хто досліджує природу, натураліст. Environment – це середовище, у якому живуть якісь тварини. Ecology – екологія, розділ біології, який досліджує різних тварин і як вони взаємодіють, різні тварини із середовищем. Із тим, є ще одна виховатка. Так. І так, слово migrating. Ще одна виховинка. В мене звук вас відео виключається. А, це мабуть тому, що я... Зараз видно мене? Так? Зараз я, мабуть, є. Ну так, зараз... ну дуже маленьке відео. Ага. Зараз, мабуть, мене нема. Це тому, що я зараз спробую... Просто... Мар'яна. Ну, у нас подивіться, зарядки, зараз мене краще видно. Зарядки, можна ти з того, що нахуй зарядки. Мар'яна, так, вас отлично видно і чутно. Це у неї поганий інтернет. Можливо, можливо. Я зараз зробила спотлайт на себе, я виділила себе і повинно бути мене видно краще. Я сподіваюся, все добре. Так, добре. Прикріпіть себе, будь ласка, щоб ми вас завжди бачили. Ми, так. Значить, можна я збігаю в... Звісно, якщо вам потрібно десь відійти, ви можете абсолютно спокійно відійти і повернутися. Я збігаю вниз і верну. Звісно, давай. Ми поки згадаємо, які тут ще є слова, тому що в нас в неділю буде дуже... цікава, довга книжка, вона буде з розділу non-fiction. Не вигадана, не якась казкова історія. Да, ну йопти! Це буде біографія. Це буде книжка. Це дуже довга книжка. Дуже класна. Дуже цікава.
Ну, а якщо у нас дуже довга книжка, то ми її будемо цілий рік читати? Ні, звісно. Це таки у вас, Мар'яна, поганий інтернет. Ну, якщо у нас дуже довга книжка, ми її що, цілий рік будемо читати? Ні, ми будемо читати одну книжку. Вона просто довга, але ми будемо її читати один день, мабуть. Так, дивіться. У нас буде слово animals у цій книжці. Я думаю, ви знаєте, що таке animals? Так, я знаю. Yes. Animals. Yes. А ви знаєте, як я так включаю звук? Я ні. Знаєте? Ви відкриваєте там два чоловічка. Так, діти, давайте ви зараз зробите собі це ж таки м'ют, і ми поговоримо. Є ще одне слово. Добре? Потім ви нажимаєте. Я не знаю, що таке animal. Yes, of course. А муть, let's start. Или муть, ви нажимаєте, муть, це включен. Я зроблю зараз mute all. Оп. Я, здається, всім вам поставила mute для того, щоб ми могли з вами спокійно продовжувати. Дивіться, я зараз у чат копіюю вам ті слова, які будуть в неділю. Значить, animal – це тварини, а an expert animal tracker – це експерт від слідкування тварин. Це якась людина, яка дуже добре вміє слідкувати за тваринами. Це те, ким хотів стати Вільям Біб. Той, ким хотів стати цей чоловік Вільям, про якого ми будемо читати. Що ж, за чим же він слідкував? Ось, наприклад. Migrating birds – це птахи, які мігрують. Міграція птахів, тобто переліт птахів. А якщо ви знаєте, у нас в Україні теж є дуже багато птахів, які мігрують, тобто вони на літо летять з однієї території в іншу, а на зиму вертаються назад. Або навпаки, на зиму вони відлітають в теплі краї, а на літо повертаються до нас в Україну. Наприклад, такими птахами, які мігрують, є ластівки. Вони влітку в нас в Україні, а взимку вони відлітають в тепліші краї. Або птахами, які мігрують, є снігурі. Вони з'являються в Україні взимку, коли падає сніг. А влітку вони повертаються до себе в більш північні території для того, щоб там виводити своїх пташенят. І це дуже цікаво. Вони вчились, підраховували міграцію птахів. They were counting migrating birds тоді, коли жив Вільям. І досі ще є люди, які підраховують цих книжка. Це книжка буде в неділю. Це ми зараз потрошку читаємо ті слова, які там будуть. Так? А чого ви не можете показати саму книжку? І тому що сама книжка. Тому що сама книжка зараз знаходиться у Трейсі. У де? І вона в неділю нам покаже. Ось, наприклад, який птах буде. Оу, сова. Я думаю, ви знаєте, хто така сова. І ось так вона пишеться та читається англійською. Owl. Говорите, owl. Owl, так. Тому що моя англійська не є найкращою. А я owl. Хочу щось сказати. Так. В мене такий звіт. Воно може бути в тебе трошки... Я начну дуже себе. Казочки закончились. Ти знаєш, як тебе зовут, Катер, ти зараз говориш? Як тебе зовут? Я звоню. Як? Кого? Мене? Мене звуть Мар'яна. Ні, дитина зараз сказала, це хто? Я був. Давайте ми поговоримо трошки пізніше. По-перше, не ти, а ви.
А хто це був? По-перше, не на Мар'яну не потрібно говорити не на ти, а на ви, бо вона старша. Він казав про Мар'яну. Я не проти, ви можете мене називати і на ти, і на ви. Я не на Мар'яну, тоді, коли я вмикаю, ти можеш так вмикати. Можу, так, дивіться. Я вам зараз копіювала в чаті ще маленький шматочок, але тепер це вже велика фраза про те, що робив Вільям. He cared for the park's birds and gathered new specimens. Я скопіювала це для того, щоб ми вивчили слова to care for something, піклуватися про когось, про щось. He cared for the birds. Він піклувався про них. А також he gathered new specimens. Він збирав нові види або нові зразки тварин, або в даному випадку птахів. Specimen – це якийсь вид. Specimen. Так. І також в нас є, що в нас таке ще цікаве тут. О, я бачу, хтось вронив на клавіатуру якусь штуку. Так. Що таке, я думаю, ви знаєте це слово. Unexplored. Знаєте, що це таке? Це означає не вивчені ще. To explore – це вивчати, а unexplored – це ще не вивчені. Так. Ще в нас є таке слово, як natural habitat. Природне середовище. Тому що цей чоловік, Вільям, він досліджував їх in the natural habitat. Observe animals in the natural habitat. Він їх вивчав у природному середовищі. Так, у нас буде цікаве слово джунглі. Воно пишеться ось так. І він також вивчав після того, як ходив у різні джунглі, він почав вивчати природу моря і океанів. Так, і тут у нас буде цікаве слово, яке називається marine iguana. Як ви думаєте, що таке marine iguana? Сам не знаю. Це морська ігуана. Ігуана. Так, це морська ігуана. Marine означає морський. Це ігуана. Ігуана. Так. Є слово underwater. Це означає підводний. Під водою щось. Under – це під. Water – це вода. Під водою. Under water. І, звісно ж, у нас буде слово explore the ocean. Можна я скажу? Можна? Mm-hmm. Так. Я пишу отак, непонятно, тому що я стараюся написати понятно, але мені okay. Я буду старатися, як не виходить. А не пишіть, тому що якщо хочеться вивчити слова і їх скопіювати, то буде незрозуміло що. Тож не пишіть. Mm-hmm. Exploring the ocean – це досліджувати океан. А потім ми будемо дивитися, як він exploring the ocean depth. Досліджував глибини океану. Я навіть не знала, що це є такий дослідник. Я знала лише про дослідника Жака Кусто, Жак-Ів Кусто, французький дослідник, який робив дуже цікаві відео про океани, про дослідження. So I knew only the Jacques-Yves Cousteau, explorer of the ocean. But I'm thrilled, я дуже схвильована і радісна to know more about William Beebe, вивчити більше про Вільяма Бібе. Тут дуже багато ще нових слів, але я думаю, що ми поки що зупинимося на цих словах.
Ми приблизно... тут дуже-дуже багато слів. У нас буде також ось таке слово, наприклад. Може, ви його знаєте? Хто це такий? Квід. Кріт. Ні, не кріт, а... Кальмар. Кальмар, правильно. Кальмар? Так? Грав кальмара. Це буде слово ось таке. Шримп. Знаєте, що таке шримп? Якщо я не помиляюсь, то це креветки. Правильно, це креветки. І ще в нас буде слово even smaller plankton. Навіть ще меншенький планктон. Планктон. Темпен. Так, планктон – це дуже-дуже крихітні істоти, яких не просто побачити без якихось додаткових підпилювачів зору. Тобто вони як вони йдуть як пил, можливо. Так. А ми будемо починати книжку? Я думаю, що книжку ми будемо сьогодні читати. Ага. Давайте ми зараз тоді зупинимося. Не забуду. У вас поганий інтернет і вас не чутно. Ви на одному кадрі. Зараз мене краще видно? Так. Да. Окей. Зараз вас чутно. Ми можемо зараз швиденько поспівати з вами Zoom, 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 we're going to the moon. Yes. А можна я скажу? Можна? Так. Мені дуже інтересно. О, пробачте, що в мене коти тут бігають. Мене просто інтересується, що вони тут роблять. Та я покажу вам одного. Так, зараз я вам скопіюю текст першої частинки. Ось це. Пісня називається «Zoom, zoom, zoom, we're going to the moon». Це знову пісня із рухами. Можна я, будь ласка, скажу? Там, так. Я про книгу про Мопса Пейгі. Її автор Белла Фрі. Ось я вже покажу. Її можна знайти як мопс, який хотів стати, наприклад, а чого моєго екрану немає? Чого? Скажіть, будь ласка, чого? Я зробила спотлайт на це. Так, ви можете, до речі, якщо у вас є можливість написати про мопса Пегі в чат, це буде дуже добре. Я зможу собі з чату скопіювати про мопса Пегі. А я поки що вам поклала в чат цей шматочок пісні, яку ми будемо з вами зараз співати. Якщо ви знаєте, до речі, ми зараз дуже... Можна. А чого моєго екрану немає? Чого? Екран в мене включений, звук включений. Головне, щоб ти чув Мар'яну. А те, що немає екрану, це вже не важливо. Я... А ось мій котик. Ось. Він дуже гарний. Пісня називається «Zoom, zoom, zoom, we're going to the moon». Тобто «Zoom, zoom, zoom, ми летимо на місяць». Тому що зараз у нас відбувається дуже цікава подія. Ми готуємося послати в космос знову пілотований космічний корабель, який полетить аж на сам місяць. Поки що в нас іде підготовка до цього, буде летіти корабель із манекенами, але пізніше ми сподіваємося, що на місяць знову зможуть полетіти люди. Мар'яна, it's in your country. Так, вони летять зі Сполучених Штатів Америки, однак мені здається, це ініціатива не тільки Сполучених Штатів Америки, але туди долучаються і науковці з Європи, і, можливо, навіть науковці з України. І якщо ви знаєте, саме склад українських вчених
а саме, здається, вченого Короленка, був дуже важливим для того, щоб зарахувати траєкторію від Землі до Місяця найбільш ефективно, щоб люди справді змогли на космічному кораблі долетіти від Землі до Місяця і повернутися назад. Тож, українці молодці, українці дуже багато роблять і в сфері космосу теж. So, let's go to our song. Наша пісня буде трошки суха. Ми будемо робити ось так zoom, zoom, zoom. We're going to the moon. Окей? Okay? Я поклала вам уже слова в чат, і ви можете разом зі мною робити це. Отже. Zoom, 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 we're going to the moon. Zoom, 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 we're going to the moon. If you want to take a trip, climb into my rocket ship. Zoom, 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 we're going to the moon. In 5, 4, 3, 2, 1, blast off! Так, зараз я зроблю, щоб мені зробити cancel spotlight, і ми зможемо всі разом його поспівати. Так, хто хоче, може теж зробити собі unmute. Я сподіваюся, я у вас не застрягла. Мене видно? Мене чути? Добре. Ви бачите слова, ви бачите текст. Значить, у нас зум-зум-зум, це ми летимо на місяць, а потім if you want to share a trip, якщо ви хочете зі мною take a trip, зі мною теж полетіти, climb aboard our rocket ship, залізайте в нашу ракету. А потім ми рахуємо вниз, 5, 4, 3, 2, 1, blast off, злітаємо вгору. Давайте. Отже. Zoom, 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 we're going to the moon. Zoom, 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 we're going to the moon. If you want to take a trip, climb into my rocket ship. Zoom, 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 we're going to the moon in 5, 4, 3, 2, 1, blast off! Blast off! Заспіваємо ще один раз? Хочете? Давай, давай, yes. Так, так, хочете? Yes. Ну, давайте ще раз. Готували наші ручки. Давайте. І... Zoom, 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 we're going zoom. To the moon. The coins. Zoom, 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 we're getting really soon. If you want to take a trip, climb into my rocket ship. Zoom, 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 we're going to the moon. In 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, якраз сьогодні зранку в нас мусила стартувати одна з цих місій. Just this morning one of these missions should be starting. Але я не знаю, чи вони змогли. But I do not know yet if they could do it. Because they tried to do this last Wednesday. Вони намагалися це зробити минулої середи. But there were some problems. Там були якісь проблеми. And they decided to do it another day. Вони вирішили це зробити іншого дня. О, бачите, в нас до нашої кав'ярні ще приєдналися люди. Добре. То що? It's new our friends. Yeah, a bit of new friends. І що, ми можемо трошки спробувати з вами почитати книжку про кораблі? Ви мені допоможете, тому що вона досить довга, але досить проста при цьому. Ось тут. І вона про нашу затоку Сан-Франциско. Якщо у вас є час, якщо ви ще хочете з нами побути, то ви можете... А що це книжка? Я не почув. Ти що називається? Boat on the Bay. А, я поняла. Кораблі у затоці. А, я бачу, що всім дуже весело. Так. Зараз я вам зроблю сюди назву цієї книжки. І ми знову, мабуть, зробимо, щоб всім був м'ют.
так. І зробимо знову, щоб мене було видно на першому. Зараз я згадаю, як це зробити, здається. Ось тут. Оп. Сюди. Spotlight. Так, здається, я тепер... Spotlight. Отже, у нас книжка буде... А у вас на вулиці день? У нас ще день, так. Ми знаходимося в 10 годинах від України, тому в нас іще ранок, а в Україні вже вечір. Так. То що, почитаємо? Книжка називається Boat on the Bay. Човни на затоці. Так, звісно, читаємо. Книжку написав. Так. Книжку в нас написала Джан Волкер Харвей, а намалював Грейді Макферрін. Я буду одною рукою для вас це копіювати, а іншою рукою вам буду показувати і розказувати. Окей. Окей. Ось так у нас виглядає тут розворот. Це різні буйки. Boats on the bay. Boats on the bay, get ready for the day. Човни на затоці готуються до нового дня. A houseboat rocks by a dock. Як ви думаєте, що таке a houseboat? Houseboat. Домики на плаву. На водний дом. Или дом на воді. Плавучі так. Домики. Плавучий дом, так. Це човен-будинок, якщо його перекладати слово в слово. Houseboat. І тут справді є такі човни-будинки, в яких живуть люди. Це досить цікаво виглядає. So, a houseboat rocks by a dock. Човен на воді хитається біля свого доку. На водному домі є собака. Yeah, they can have dogs in their houseboat. В деяких таких бувають і песики теж. A fishing boat slugs through the fog. Човен рибальський тягнеться крізь туман. As you can see, there's a lot of fog in San Francisco Bay. У затоці Сан-Франциско дуже-дуже багато туману. And this fog even has its own name, Carl the Fog. І в туману Сан-Франциско навіть є своє ім'я. Туман Карл. Carl the Fog. So here's our fishing boat, рибальський човен. There's many fish in here. Lots of fish. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13, 14, 16, 15, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 23 fish here. Тут 23 рибки. Here's the fisherman. Ось рибак. A ferry carries passengers. Ferry – це у нас паром. Він везе пасажирів від одного міста до іншого. Тому що довкола затоки Сан-Франциско є декілька міст. There's a bunch of cities around the Bay of San Francisco. And the ferry is carrying passengers from one city to another. І паром перевозить пасажирів від одного міста до іншого. By the way, this one is the city of San Francisco, and this is the ferry building. До речі, це тут намальовано місто Сан-Франциско, і білим намальовано те, що називається ferry building, будинок паром. Точніше, будинок для паромів. A sailboat sets sail. Так, зараз. Оу, ну ж бо, виділяйся. Отакої, скажи. Не завжди воно в мене добре виділяється тут. Ви хочете перекладати? Yes. Добре. Добре.
Що таке a foil boat set sail? I think it's цепіна на морі. Sail? Після човну. Ні, не зовсім. Мені здається, що сейл – це дещо інше. Сейлбот – це парусник. Парусник, так, вітрильний човен. Я бачу, Діма і Софія теж хочуть сказати. Ви хочете наступне поперекладати? Діма і Софія. А, я просто забув опустити руку. No. Добре. Тоді зараз я вам спіюю наступну фразу. О, як у мене воно. Бачите, мені вітер хоче допомогти. Yes. У Сан-Франциско ще буває дуже сильний холодний вітер, але я сиджу в доволі тихому містечку, місцині, де вітру не так багато. Отже, в нас наступне. A kayak flies by sea land. Ось він каяк. Як ви думаєте, що він робить? Ловить рибу. It flies by sea lion. Він дивиться, він, ну якби він наблюдає, дивиться за морськими левами. Mm-hmm. Так, sea lion, це морські леви. Here are they. 1, 2, 3, and 4. 4 морських леви. Do you know who is this? Ви знаєте, хто це ось цей такий великий? Це кит. Це кит, так. Українською це кит, англійською це whale. Whale! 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 Мар'яна, а що сталося з китом? Там, де між сторінками на правій стороні... А ви знали, що кити можуть з'їсти чоловіка? Насправді це міф. Кити не можуть проковтнути чоловіка. Це так вигадали. Вони можуть, вони коли бачать рибу, а чоловік біля риби, він може проковтнути. Може. Є, до речі, найбільший кит, синій кит. Він харчується крилем, тобто дрібнесенькими істотками. І він ніяк не зміг би проковтнути чоловіка, бо в нього рот влаштований як... Я би сказала, як дуже густі вуса, через які він цей криль просіджує. І дрібнесенький криль може туди пройти, а велика людина не може. Тож не бійтеся, людину кит навряд чи проковтне. Окей, let's go on. A tugboat lugs big ships. Попередній в нас був каяк, який пропливав повз морських левів. А тепер у нас a tugboat lugs big ships. Як ви думаєте, що це за штука? Я не знаю. А коли вже буде кінець? О, я не почула, що ви кажете. А коли вже буде кінець? Так ми ж зараз займаємось. Ми зараз з вами читаємо книжку. That's our... Маленький кораблик. Якби прив'язаний, чи він сумісний з великим, з великим, я забула це слово. Кораблем? Великим кораблем, можна так сказати. Так, можна, так. Ship – це, в принципі, корабель, а tugboat – це той кораблик, який їх тягне і перетягує з одного місця до іншого. Я теж забула, як буде tugboat українською мовою, до речі. Але це той, що, здається, воно називається буксир, до речі, тому що він, власне, взяв на буксир і буксирує кудись великий корабель. Because the bay is a really tight space. Наша затока – це доволі вузьке місце. And the little boat can maneuver there easily. Маленький кораблик може легше там пропливти. The big ship cannot. Великий корабель не так йому зручно пропливти. And by the way, do you know all these buildings? Чи ви знаєте, що ось це за будинки все? All those roofs,
and windows. Це схоже як на старі будинки. Yep, it looks like an old Victorian building set. Як будинки старі Вікторіанські. Ці будинки були построєні в середньовіккові. Yep, that's an iconic view in San Francisco. Це дуже відомий краєвид у місті Сан-Франциско, і в нас групка таких будиночків називається Painted Ladies, розмальовані панянки. Painted Ladies. Тому що now you вони... live, ну, ви живете там, де ви можете побачити ці будинки, чи ви на іншому yep. краї, боці? So San Francisco is a really compact city. San Francisco – це досить маленьке місто. And there are such buildings everywhere in the city. І подібні будинки є всюди в місті. So yes, I can see and admire the painted ladies everywhere where I go. Тож я можу їхати і насолоджуватися виглядом таких от розмальованих панянок всюди, куди б я не їхала. But the most famous painted ladies are in the center of, like, geographical center of the city. Але саме ці, які, саме їх, яких називали painted ladies, вони знаходяться в самому центрі. And really up on the hill, на високому пагорбі. So it's kind of difficult to go there by bicycle. Тож туди заїхати на велосипеді трошки складновато. But yes, we can go there other time. Можемо спробувати туди доїхати наступного разу. Тож, а давайте ви інший урок будете проводити саме там. Я спробую. Добре. Це тільки якщо я встигну доїхати туди після того, як я завезу свою дитину до школи, тому що... А ми почекаємо. Дякую дуже. Дивіться в нас, що в нас наступне. A tall ship takes a trip to sea. Женя, я бачу у вас піднята рука. Давайте я зроблю вам unmute. Я хочу перекласти тут. Давайте. От тепер ви будете мене називати котиком. Бачите, Юшка? Так. Пожалуйста, почитайте. A tall ship takes a trip to sea. Корабель дуже тринк це що? Можна я зараз повернуся? А ти можна що? Якщо можна? Якщо треба піти, хтось може піти. Якщо ви хочете поприкладати, я бачу вже А тринк це що? Трип – це подорож. Подорож, подорож кораблі. У море. У море. Так, високий корабель, a tall ship, takes trip to sea. Він подорожує у море. You see, it's really tall, він дуже високий. And what is that? Ви знаєте, що ось це таке намальоване? This is the Golden Gate Bridge. Це лондонський міст. Це не лондонський міст, це міст Golden Gate. Так, той, який сполучає місто Сан-Франциско із містом Саусаліто і ніби перетинає вузьку частину затоки, щоб можна було з одного півострова перейти на інший, не на човні, а на машині. And it has iconic red color. І він дуже гарного, відомого всім червоного кольору. It's not made of gold. Він не зроблений з золота. І в нього червоний колір більше близький до оранжевого. So it has this reddish-orange color so that it will be really good seen through the fog. Він такий червоно-оранжевий, щоб його було дуже добре видно через туман. Because there's lots of fogs in San Francisco Bay. Бо в Сан-Франциско дуже багато туманів. Тут питають, о котрій закінчується урок. В принципі, він мусив би закінчитися вже зараз, але ми можемо ще дочитати книжку, якщо ви хочете. Тому що тут ще трішки є сторінок. A water taxi, zigs and zags. Наступна сторінка. Дивіться, here is the water taxi.
And here are zigs and zags that the water taxi does. Наше водяне таксі їздить туди-сюди зигзагами по всій затоці. А далі є слово, яке я не пам'ятаю. Може, ви мені підкажете, хто знає краще морську тематику? Що таке a dredger? A dredger? Dredger. Це порти, якщо не помиляю. Ось, дивіться, тут написано a dredger scoops up mud and muck. Ось він, dredger. And it scoops up mud and muck. Пам'ятаєте, ми вивчали, що таке mud? Мад – це грязюка. Він збирає дна грязюку і на мук. Ось такий корабель, який збирає, очищає дно для того, щоб більші кораблі могли проплисти. And see, we have something here. What do we have here? Що у нас? It's feel you. It may be. But I do not wear dresses usually. Я зазвичай не ношу сукні. But that you buy this dress and it's maybe you be and be color white. And here is the coffee shop. Ось кав'ярня теж тут у них є. And this one is another bridge. Це інший міст. Він називається The Bay Bridge. Він називається міст Затоки. Він сірого кольору. It is gray and it connects San Francisco and the city of Oakland. Він поєднує місто Сан-Франциско з містом Окленд. Ось там, ззаду цього корабля буде місто Окленд. Okay, let's go on. A container ship load cargo. Я бачу підняті руки. Женю, ви хочете перекласти? Підняти руку. Ось так. Да, я хочу. Давайте перекладіть, що таке. A container ship load cargo. Можна ще раз, бо я не почув. A container ship load cargo. В кораблі, який перевозить контейнери, є машина. No, it loads cargo. The word is cargo. Знаєте, що таке cargo? Ні, не знаю. Okay, no. Це вантаж. Контейнерний корабель, that's right, that's a container ship. Він завантажує різний вантаж. It loads cargo. Бачите, у нього багато різних контейнерів, а це білим намальовані спеціальні крани, які піднімають ці контейнери і опускають їх на корабель, щоб він міг переплисти не просто з одного міста в інше, а через весь Тихий океан, аж, наприклад, в Китай або Японію. Дуже далеко туди плити. Це дуже складно, але я б спробував на це. Молодці. Але я не катався на каті. Я дуже тішуся, що ви пробуєте читати і перекладати з нами. Мене це дуже втішає. Я не знаю. It's interesting. Cool. Так. Що в нас наступне? А в нас наступне, хтось мені казав, що він хоче ось це. A fireboat fans water high and wide. О, я бачу цілих три підняті руки. Софія, ви хочете поперекладати? Чи ви хочете щось запитати? Так? Так, Софія? Не хочу. Ви не хочете перекладати? Нічого страшного. А як ви думаєте, що таке fireboat? Я хочу ще сказати. Так, прошу. А на попередній сторінці був корабель, в якого була труба, схожа на прапор Росії. Схожа на прапор? Можна... перегорніть і перші три там, де у носа. Ні, не там.
Минула сторінка. Минула. Ось так? Ось так, тут. На цій сторінці. Так. На цій сторінці? Добре. Ні, ось так. Так, ось ці. Він насправді рожевий, зелений і темно-рожевий. Так, а нам... я знаю. Але а нам звідси видно, що це білий, зелений і червоний. Так, ну трошки, мабуть, моя камера його неправильно передає ці кольори. Okay, so a fireboat spans water high and wide. Знаєте, що це за корабель? Це корабель-пожежник. Правильно, пожежний корабель. It spans water high. Не знала таких кораблів. Він верх та по сторонам розбризкує воду. Yep. Саме так. Правильно, молодці. А wide? Fireboat. Wide – це широко. And here we have the treasure island. No, it's an Alcatraz island. Це намальований острів Алькатрас. Скільки ще сторінок? Зараз я порахую. Раз, два, три, чотири. Ще чотири сторінки. Ще мало сторіночок. Да. Sparkling boat. А можна я щас? Отака ніця. Ви зависли. Ви зависли. Зараз воно відвисне. Ждем. Якщо якісь кричать, що воно зависне. А можна я щас? А можна я щас перекладу? Добре, давай, ти перекладеш, ти спробуєш. А повинен би читати. Sparkling boat joins a parade. А що таке sparkling? Sparkling, такий, який блищить. Блистящі лодки, Даш. Joins a parade. Приєднується. Приєднується до парейд подорожів. До параду вони приєднуються. А, параду? Так, вони йдуть на парад. Бачите, вони всі вишукувалися і показують, які вони класні. So, a sparkling boat joins a parade. Here are 1, 2, 3, 4, 5, 6 boats on this parade. А що ти робиш таке? Я вже вийшла в ці речі. Okay, this is a really interesting one. I do not know how to show you that. Тут дуже цікаво. Я не знаю, як вам це показати. Стоп. I can say, you, okay. you ходите мишку на свій екран. Потім ви бачите три точечки, ви нажимаєте, потім ви нажимаєте четверту кнопочку вибору, четверту show video fat file. Ви нажимаєте і потім ви вибираєте. Як я знайшов і я собі знайшов котика. Ось я тепер молоде. Окей, дивіться. A barge sets off fiery fireworks. Хто в мене ще не перекладав і хоче перекласти? Я бачу три підняті руки. Женя, Ліна і Софія. Може, хтось інший хоче перекласти? Бо я зараз не дуже бачу. Я хочу. Окей, давайте. Давайте ви перекладете. Почитай. A barge sets off fiery firework. Barge – це баржа. Фейерверки. Далі. A barge sets off fiery fireworks. Вона запускає. Вона запускає фейерверки із... From a barge. Баржа. Із баржі, так. Із баржі запускають фейерверки. And now look at this. Дивіться сюди. Бум! There's lots and lots of fireworks over the city. Дуже багато фейерверків над містом Сан-Франциско. Lots of buildings. This is the Golden Gate Bridge.
Виключайте мікрофони, тому що вас чутно. Вимикайте, будь ласка, мікрофони. Привіт, я в телевізорі. Виключи мікрофон, будь ласка, тебе чутно. Ти всім заважаєш. Здається, я всім зробила м'ют. І в нас остання, насправді, це не А можна я? Both on the bay, home or a day. А можна я? Добре. А приближте себе до мікрофону, бо вас трохи погано чути. У мене звалився мікрофон. Зараз мене чути краще? Вас погано чути. А можна я перепитати? А можна я перекладу? Так, давайте. Бо у мене останні дві фрази. Давайте першу фразу перекладає перша людина, яка сказала, другу фразу друга людина, яка сказала. Я перша сказала. Добре, давай. A houseboat rocks by a dock. Будинок на лодці. Далі що там? Rocks – це гойдається. It rocks. Гойдається на воді. Так, біля доків. Док – це доки. Вони так і є українською. І хтось останню фразу в мене там казав, що хоче перекласти. Can I? Окей. Boat on the bay, home for the day. Лодка на плаву. Mm-hmm. На затоці. Дім на день. Yep. На один день. Correct. Це правильно. Молодці. І ми дочитали цю книжку. The end. Кінець. А що там в кінці написано? Тут трошки написано про авторів. Написано, що авторка Жанна Волкер-Герві, вона живе в місті Саусаліто. Це місто трошки на північ від Сан-Франциско. І там вона слідкує за різними човнами зі свого будинку на пагорбі. Вона також виграла призи на декількох книжках з картинками. Зокрема, з книжкою «Майя Лін, архітекторка і художниця світла» і «Ліній», а також «Мої руки співають блюз» про Мар Біден «Childhood Journey». Ось тут написано про авторку. А внизу написано про ілюстратора. Брейді Макферін – це ілюстратор, дизайнер. І також він пише різні букви від руки. І він живе в місті Лос-Анджелес зі своєю дружиною та двома дітьми. Його роботи часто показують у журналах, в дитячих книжках, а також у різних рекламах та постерах. Хух. А ви нам будете читати ще про книжки, які там були написані в кінці? Це треба їх буде пошукати в бібліотеці, чи є в нас такі книжки. Я думаю, що на якщо сьогодні... не буде, то нічого страшного. Ви не почитаєте ще цікавіше. Добре. Я сподіваюся, вам сподобалося. Я вибачаюся, що ми трошки затрималися. У нас вже на чверть години затримався наш урок. Чи наша нічого зустріч. Страшного. І я вибачаюся, що в мене випадав мікрофон, мене було погано чути. Я дуже нічого дякую страшного. Вам усім. I thank you so much for joining us for today. Bye, teacher. And I will say you goodbye. Bye-bye. Єй, бай-бай, Кітті! До побачення, котику! Бай-бай! Бай-бай-бай! Бай-бай-бай-бай! Бай-бай! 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 Have a good bye-bye. One! Бай-бай! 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 Bye-bye. Bye. Я вже буду виходити. Bye-bye. Добре, до побачення. Бай-бай. Також ти можеш зберегти собі чат, там, де в нас наші слова. So you can save the chat. Bye-bye.
with all the words, with all the sentences. Бувайте, бувайте. До зустрічі. Yeah.